В Одесі на площі 10 квітня сталося ДТП за участю декількох автомобілів. Водій спорткара Hyundai Genesis не витримав дистанцію з мікроавтобусом Renault, який їхав попереду, і зіткнувся з ним. Після чого спорткар здійснив наїзд на припаркований на площі автомобіль Nissan. У свою чергу Renault за інерцією зіштовхнувся з припаркованими Toyota Corolla та Hyundai Sonata. Водіїв мікроавтобусу Renault та Hyundai Genesis госпіталізовано до міської клінічної лікарні. Слідство тепер з'ясовує усі обставини аварії.